2015. До першої річниці розстрілу учасників Майдану 20 лютого у Миколаєві відкрили пам'ятник Небесній Сотні. З 27 по 29 березня у Миколаєві відбулась виставка-продаж «Пекельний аеропорт» фотографа Сергія Лойка, який разом з бійцями Миколаївської 79-ї аеромобільної бригади перебував у Донецькому аеропорті. Від продажу робіт виручили 50 тисяч гривень на придбання обладнання для військового госпіталю. 8 квітня у Миколаєві вперше відзначили День боротьби з сепаратизмом. Рік тому саме в цей день миколаївці розігнали проросійський антимайдан. У травні генеральний директор концерну «Укроборонпром» Романов підписав меморандум про співпрацю з керівниками Миколаївської та Херсонської областей. Локальні підприємства отримають держзамовлення за виробництво близько 20 тисяч зразків продукції, котрі донедавна закуповувалися в Росії. 1 липня у Миколаєві міністр МВС Аваков ліквідував обласне управління Державтоінспекції через відео, що зафільмували напередодні громадські активісти. На ньому інспектори ДАІ на посту Коблеве від водіїв-далекобійників отримують у паперах гроші. Після ліквідації особовому складу було призначено переатестацію. 27 липня стартував конкурсний прийом до патрульної поліції, а 6 грудня утворили управління патрульної поліції Миколаївської області. Патрульні склали присягу. У листопаді на Миколаївщині офіційно була створена перша об'єднана територіальна громада. В Очаківському районі відбулася перша сесія Куцурубської сільської ради – об'єднаної територіальної громади першого скликання. У 2015 році в Миколаєві заснували 36-ту окрему бригаду морської піхоти, 406-ту окрему артилерійську бригаду та 11-й окремий стрілецький батальйон. Цього ж року у Миколаївську область повернулися більше 2,5 тисяч демобілізованих воїнів. Було розроблено програму реабілітації учасників АТО, створено реабілітаційний центр. У грудні на Миколаївському бронетанковому заводі відбулася передача українським військовим партії відремонтованих розвідувальних панцерників. 2015 року підприємство почало відновлювати броньовані розвідувально-дозорні машини.